Цю пісню написав прекрасний композитор Джордж Гершвін, походження з Одеси. Він народився в Одесі. Тобто джаз світовий походить з Одеси. Ну. Тому це логічно, що фестиваль джаз Коктебель саме відбувається на Одещині. Ну, це я так. Це ми зараз таки зрозумів таку тезу. От. І, Джордж Гершвін якось 100 років тому йому треба було написати партітури для музичної вистави мюзикла «Скрипаль на даху». І він потрапив на концерт київського хора, який виконав українську колискову. І йому настільки ця колискова сподобалась, що він написав оцей твір саме «Тайм». Ну, така. От. І ми зараз цей твір не будемо виконувати, тому що, ну, все ж таки у нас не джазовий склад, але ми виконуємо за словами самого Гершвіна, той твір, який надихнув його на саме «Тайм», і це українська колискова, називається «Ой, ходить сон». Oh,
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Чесно кажучи, ми ледь помістилися на цій сцені. Але ми тут разом для вас сьогодні ввечері і тільки для вас. Зараз одна старовинна пісня, ну, тобто старовинна ВВшна пісня, яку я давним-давно написав, років 20 тому, і вона може для когось з вас буде вперше звучати, але пісня прекрасна в нашому спільному виконанні «Музика дика». Працює вільні волі, темна добре буде набирай, хай музика.